Добрий день. Всім доброго дня. Можемо розпочинати наш брифінг сьогоднішній. Ну, перш за все, тільки що буквально закінчилася Рада оборони області, штаб зібраний був, військовій адміністрації Тернопільській. Обговорили ряд важливих критичних питань, які зараз необхідні для того, щоб оборонний процес області, який ми зараз запустили під час війни, працював систематично. Перше рішення, яке було винесено сьогодні однозначно, ситуація, яка моніторилася вже декілька днів, 4 дні практично після початку війни. Війна, стресові ситуації, люди панікують. Тому в першу чергу ми забороняємо продаж алкогольних напоїв під акцизних в будь-якій формі. На розлив, не на розлив, кафе, ресторани, магазини. Всі, хто продає алкогольні напої, стоп. Сьогодні це офіційне рішення в межах Тернопільської області, зокрема. Також хочу нагадати про розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях. Тут навіть забороняти не потрібно, тому що у нас є законодавство, яке працює в Україні. Поліція буде жорстко про це карати. Тим більше алкоголь не сприяє з систематизації роботи будь-якої людини. Він розслабляє, почнуться різні процеси, які нам не потрібні. Друге рішення, яке ми сьогодні прийняли, важливе, це щодо посилення територіальної оборони, а також Нацгвардії і введення, скажімо, інструктажів для людей. Будуть створені курси, зараз визначаємо точне місце, буквально дали задачу, там півгодини-годину буде визначене місце. Сергій Віталійович по місту буде координувати цих людей, скажімо. І Михайло Йоскович з області буде працювати з громадами. Будуть люди, волонтери, які хочуть навчитися військової справи швидко, тобто це володіння зброєю, це мінімальне правило самозахисту. І як себе важливо, як себе поводити під час війни, під час військових дій, ці курси ми зробимо швидко, ці навчання, скажімо, вишколи будуть проводитись тут, в місті Тернополі. Буде необхідно, будемо розвертати в інших громадах. Але це повинні робити професіонали, тому Нацгвардія і тероборона керівники отримали здачу зараз підготовити швидко інструкторів, які в них є в штаті, і долучити до цієї роботи. Також до цієї роботи буде залучений наш військовий коледж імені Ластовецького, де відповідно де Ластовецького, де керівник Ластовецький, де будуть звідти братися працівники, які будуть робити. Про це Михайло Іскович теж може розказати трошки пізніше. Ситуація в області є стабільною. Ви чули сьогодні знову ж таки повітряну небезпеку. Вона двічі вже пролунала спочатку від ранку від 8. Я ще раз звертаюся до всіх, не панікуйте, це вже не перший раз. Спокійно спускаєтесь в місця, де можете захистити себе і своїх рідних, і перебуваєте до команди відбій. Ще раз наголошую, навчальних тривог немає. Ворог використовує ці речі спеціально по нашій державі. Він робить панічні атаки, щоб люди відповідно втрачали глузд і робили помилки. Ситуація, яка на фронті, наші хлопці, молодці, армія, хотілося б подякувати їй. Вони вбороняють наші міста, є багато інформації, яку я не можу зараз, на жаль, вам доповісти, але наші війська знищують цілі ешелони, які прибувають з Російської Федерації. Це плюс. Ще раз звертаюся до всіх, не фотографуйте, не знімайте нашу військову техніку, пересування наших військових. Це не для кого не принесе користі, тільки зробить шкоду для наших військових, для нашої оборони, для нашої безпеки. Звертаюсь до псевдоволонтерів, які зараз починають займатися дурницями, кажу чесно, на рівні області. Повірте мені, зараз воєнний час, ніхто не буде бавитися, є команда, арештували і будуть доказувати пізніше. Прокуратура працює, поліція працює теж, правоохоронна діяльність не зупинена. Також хочу сказати про те, що в області сьогодні появився новий вид зброї, пояснюю, це спеціальна плазмена пушка, яка буде дрони сажати. Тому для всіх любителів познімати, пофотографувати з дрона, показати, які ми красиві, підняли свої дрони, рахуйте, їх немає. Ми чесно замучились кожен раз це повідомляти, що мінімум використання дронів, приватних і всіх решта. Після того дрон прийде в негідність і він буде можна викинути. Пожаліть свої гроші і свої дрони. Вони вам ще в майбутньому пригодяться. Без потреби, без комунікації з Нацполіцією, ще раз звертаюсь, цього дрони свої не піднімати. Вони розцінюються як диверсійна робота. Сергій Віталійович, місто і все решта вам можу пояснити. Колеги, всім доброго дня. Місто працює в звичному режимі, повноцінно працюють всі комунальні служби, працює громадський транспорт.
Сьогодні прийнято одне важливе рішення, оскільки до нас приїжджає дуже багато людей з інших областей. Ми розуміємо, коли приїжджають жінки, діти, старші люди, так? Але ми не зовсім розуміємо, коли приїжджають дорослі мужчини і поведуть себе не зовсім адекватно. Тому сьогодні прийнято рішення в місті Тернополі всі, хто приїжджає з інших областей, зобов'язані зареєструватися в Тернопільській міській раді, стосується мужчин віку від 18 до 60 років, для того, щоб поставити їх на облік військовій частині, і вони повинні також захищати нашу Україну, так само, як і наші тернополяни. Наступне, хочу звернутися до всіх тернополян. Є така пропозиція від штабу, від територіальної оборони. Перше, закрити наглухо всі дахи, щоб виходу не було, але місця підступу до дахів посипати тальком, борошном, шпаклівкою, будь-чим, що може лишатися сліди, коли буде видно, що хтось пробував дійти до даху. Рекомендуємо це зробити в кожному під'їзді. Не треба вам лазити на дахи. Дахи закрити наглухо на ключ. Посипте підступи до дахів, щоб було видно, що хтось туди підійде. І третє, це хочу звернутися сьогодні до всіх підприємців, до суб'єктів господарювання. Величезне прохання, будь ласка, не спекулюйте на війні, не піднімайте ціни. Ми будемо моніторити ті продуктові магазини, ті заклади, які різко піднімають ціни. Дуже багато є звернень від людей. Прошу вас, будьте людьми також. Не заробляйте на війні, лишіть ціни на тому рівні, які є. Там, де будуть скарги людей при підняття цін, ми це також будемо моніторити, відслідковувати і вживати всі заходи можливого впливу. А нагадаю, що ми зараз живемо в воєнному стані. І є дуже багато можливостей, які можна робити зараз, яких ми не маємо в звичайний мирний час. Дякую. Я хотів би сказати, друзі, що ситуація в області у нас досить позитивна. Все контролюється, всі заїзди, виїзди. І активність людей хороша, тому я все ж таки наголошую, всі, хто можуть, вступайте в територіальну оборону, всі, хто може тримати зброю. Зброї є достатньо, вистачить всім, інструктажі будуть проведені, людей навчать, як себе, як володіти зброєю. Ми готуємося і хотів би слів сказати, що зараз потрібно дуже багато медикаментів, тому звертаємося до приватних аптек, тому що наші комунальні аптеки, які отримали доручення, все, що вони мали, вони все віддають зараз для наших захисників. І особливо це стосується така бойова аптечка, де є і препарати, які зупиняють кров. Тому максимально хто може підтримати для того, щоб ми окомплектували чим більше таких аптечок. Звісно, що багато тернополян їде зараз на Київ, тому хто чи може допоможіть, в першу чергу, хто і має можливості, навіть і найбільша загостра проблема – це і броники, і каски. Але, окрім того, потрібні теж продукти, тому ті всі зв'яжіться централізовано з нами, щоб їдуть автобуси, їдуть буси, які потрібна допомога нашим захисникам столиці. Тому будьте активними, будьте пильними. Саме основне, що зберігайте спокій, ми готові дати відсіч. Сьогодні Україна тримається, четвертий день, ми відбиваємо всі наступи ворога, б'ємо на кожному кроці, вбиваємо орків і розуміємо, що ми захистимо, бо ми на своїй землі, за нами Бог і Україна. І хотів зробити ще маленьке звернення під час того, що коли ви чуєте звук повітряна небезпека, особливо в вечірній час, величезне прохання до всіх жителів області. Працюють, відповідно, на вулиці залишаються працювати спецпідрозділи, які моніторять, чи не закладений десь вибуховий пристрій в той час, чи не закладена десь якась закладка, чи не зроблені мітки. Пояснюю чому. Ви всі чули про мітки, зараз у нас практично кожен житель Тернопільської області, чуть не військовий експерт, про мітки знає майже все. Тому ваші тюнери, ваші всі дома передавачі, все, що має червоний, синій, зелений декадр будь-якого кольору, може моргати чи давати якийсь слід, прохання, коли ви чуєте сигнал оповіщення, ці прилади повинні бути виключені. Особливо стосується це котлів, колонок, які стоять на балконах, і відповідно ви не пам'ятаєте, але вони відсвічують, там є всі індикатори. Це буде розцінюватися як мітка, тому щоб не зробити шкоди вашому майну і також вам в цей час, будь ласка, позакривайте їх. Схема проста. Зараз ми з військовим поспілкувалися і сказали, це повинен бути твердий цупкий папір або щось інше, чим закрити цю лампочку, якщо ви не можете виключити там котел, чи закрити, щоб вона не світила. А такі як тюнери і решта прилади зарядні, бо знаєте, які світяться, їх можна просто в той час витягнути з розетки і обесточити. Це стосується особливо вечірнього часу. Вдень практично ці мітки з вікон не видно. В нічний час вони дуже сильно світяться, особливо коли використовуємо спецпризначення. Тому ще раз для вас, тримайтесь, ми переможемо. Україна сильна, армії дякуємо, армія молодці. Слава Україні!
По транспорту є питання, дуже багато запитів, чи він ходить, чи не ходить, бо одні бачать тролейбус, інші не бачать, другі, можливо, маршрутку якусь там ходять, чекають. Що громадський транспорт ходить в повноцінному режимі, він тільки припиняє свою роботу тоді, коли вона є сигнал, що повітряна небезпека, тоді він з'їжджає з маршрутів і не може вести пасажирів. Весь інший час транспорт працює. Що по сиренах? На вашій сторінці у Фейсбуці, зокрема, вчора було просто десятки коментарів, де сирени не чути. Особливо це було ввечері, коли була остання повітряна тривога. Особисто я маю відео, що сирени не чути на БАМі. Я живу на Курбаса 6. Писала в адміністрацію, писала в вашій прес-службі. Як це буде вирішено? Багато людей сирени не чує. Особливо сьогодні ви теж не чули? Сьогодні зранку теж не чула. В мене працює ТВ4 так само, бо я ще там раз, працюю. Ще раз говорю. На Володимира Великому, доштовно додатковою станцією подачі звуку, ви будете чути сирену. Ми не чуємо сирену. Ви вчора говорили за станцію подачі звуку. Сьогодні ви будете чути сирену. Сьогодні ви будете чути сирену. Добре. Дякую. Будь ласка. Щодо сирен, дивіться, ви, напевно, зауважили, що сирена на повітряну безпеку повторяється 4 пакети, так званих. Вона йде довго, з інтервалом там 2,5 хвилини, вона повторяється довго. Це для того, щоб вчора було багато скарг на те, що ми не почули сиренами це. Сьогодні вона практично 20 хвилин по часу вилунає цей звук. Звук на відбій є короткий. Один і цього достатньо. Тим більше, з сирени орієнтуватись добре. Ми зараз всі в гаджетах, всі комунікуємо, і зв'язок є. Ви в першу чергу отримуєте інформацію з офіційних сторінок. Що на моїй сторінці, що на сторінці Стрівітавича, на Михайла Йосиповича, Тернопільська ОДА, ТВ4 і всі інші засоби масової інформації, які отримують, завжди дублюють. Тільки початок сирени, у нас прес-служба, цивільний захист подає повну інформацію, чергові це роздають. Механізм налагоджений. Я не можу сказати, що є зриви, ви самі бачили. Тобто ВТВ-4 моментально, навіть якщо йде ефір, припиняється і виставляється. Так? Інформація про сирени йде, крім того, що сигнал йде по телебаченню, в тому числі по ТВ-4, радіо. І по всіх соціальних мережах. Так. Ми інформуємо, інформуємо. Так, і радіо. Тобто включені будь-які засоби зв'язку. Ще запитання? Немає. Дякую вам. Наступний брифінг, коли буде, ми додатково повідомимо. Бачимо, як ситуація розвивається. По отриманню нових новин, по прийняттю нових рішень, ми будемо збирати і доповідати. Дякую.